І в Україні, і за її межами українці намагаються робити усе можливе, аби допомагати нашим захисникам виборювати перемогу над російськими загарбниками. Так от, в італійському Палермо напередодні відбувся один із найскладніших запливів в світі – «Ультра Оушен Мен». І в ньому взяв участь плавець-аматор Олексій Теряхін. Мета запливу – привернути увагу європейців до війни в Україні і зібрати кошти на купівлю британської бронемашини швидкої допомоги. Про заплив, про збір грошей, про те, що в Європі кажуть щодо війни в Україні і чи готові європейці і далі підтримувати нас, про все це поговоримо із Олексієм. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Олексій, я вас вітаю. Вітаю, доброго дня. Тож, заплив відбувся. Розкажіть, скільки ви пливли, куди пливли, наскільки це важко було? Заплив відбувся. Заплив був на 25 кілометрів у відкритій воді в морі. В принципі, була і течії, і хвилі, і медузи. Ну, це достатньо складна штука, якщо плисти без гідрокостюму. Я плив без гідрокостюму. Це додає важкості в рази, тому що треба набагато більше зусиль витрачати на те, щоб тримати себе на воді, і набагато більше зусиль для того, щоб рости. Заплив був якраз біля Палермо, і він був майже вздовж узбережжя. В принципі, стартували люди з 15 країн світу, з різних куточків, з Південної Америки, з Малайзії, з Індонезії і так далі. До речі, не всі фінішували. Угу. Але вам вдалося фінішувати. Важкий заплив, а ви не професійний плавець. Як взагалі наважились на таке? Я не професійний плавець. Я плаваю десь 2016-17 років. В мене вже є певні досягнення. В 2019 році я став першим українцем і досі єдиним, хто подолав Гібралтарську протоку. Це між Іспанією і Марокко. Цей заплив входить до Ocean 7. Це як є 7 вершин у альпіністів, є так само 7 запливів у плавців. І в принципі в мене були вже великі дистанції, і 33, і 50, і за 20 кілометрів. Тобто, ну, вже були певні дистанції до цього. Чесно кажучи, часу на підготовку через війну і складнощі майже не було. Тобто в мене було, ну, десь менше місяця на те, щоб підготуватися. Хоча потрібно десь 3-4 для такої дистанції, мінімум 3-4 місяці потрібно. Мета вашого запливу – зібрати гроші на бронемашину «Самарітан». Що це за машина? Розкажіть, яким чином вона допоможе нашим захисникам на фронті і про яку суму грошей йдеться? Це майже унікальна машина, бо вона гусенична, вона броньована, вона легка, в неї алюмінієва броня. Це британська машина. Вже фонд, з яким ми разом робимо цей проект, вже декілька таких завіз. Машина продається в Британії зі складів. Це вже як коли техніка застаріває, її продають в приватні руки і потім їх продають далі. Тобто це аналог «Спартану», але чисто медична штука. Там є 6 місць для евакуації поранених, і вона їде до 80 км на годину в будь-яких умовах. Тобто це реально те, що рятує життя при пораненні. Можна швидко дібратися і евакуювати людину і врятувати життя. Тобто, в принципі, мені невідомо, чи є в світі якісь аналоги, тому що це саме гусенична, тобто в будь-яких умовах може працювати. Але це унікальна достатня штука. З приводу ціни, коли почалася війна, вони вартували десь 50 тисяч фунтів стерлінгів, і наразі їх залишилося вже дуже мало, бо багато хто їх намагався завозити.
і завозив. Наразі там ціна такого автомобіля в гарному стані десь приблизно там 80-90 тисяч фунтів. Остання машина, яку завіз фонд, це був самаритан з напрацюванням 20 мотогодин. Тобто 20 мотогодин – це ніщо, це нова, абсолютно стан нової машини. Наче з салону. Повністю. Наче з салону, так, її не треба обслуговувати, її просто передали, і вона вже поїхала далі. Бо якщо купувати щось там трошки дешевше, там на 10-20 тисяч фунтів, то з нею потім ще її доведеться віддавати кудись на бронетанковий завод, чи ще щось, і вишуковувати якісь запчастини, яких, звісно, що не буде, їх доведеться виготовляти, і це може затягнутися на місяці саме відновлення такої машини, а ну це вже немає сенсу ніякого. Угу. Чи охочі європейці допомагають таким волонтерам, як ви, збирати гроші на якісь потреби українського війська? І що говорять про війну загалом? Бо часто можна побачити в соцмережах ворожі наративи, що світ вже утомився нам допомагати. На жаль, я можу констатувати від себе, що це близько до правди, бо організовуючи цей проєкт, ну, я думав, що набагато легше буде і переконувати, і ділитися інформацією. Тобто пересічний європеєць, він вважає, що податки, які він платить своїй державі, з них його держава допомагає Україні, і йому дуже важко зрозуміти, чому ще додатково від цих податків, сидячи достатньо в теплому місці, або в місці, де взагалі немає жодного натяку на війну, він повинен ще додатково витягати якісь реальні фізичні кошти з карману і якимось чином допомагати. Для мене це було трошки розчарування, бо ми робили таку велику ставку на те, що можна показати своїм прикладом. Ну, насправді, в них дуже велика повага є, це правда. Тобто вони з великою повагою віднеслися до мене. Через те, що вони розуміють, в яких умовах зараз ми живемо, і що в мене не було часу на підготовку, і розуміючи, наскільки важкий це заплив, і що, в принципі, людина навіть підготовлена, не завжди може подолати таку дистанцію в таких умовах. І, в принципі, це не всі люди в принципі можуть. Тобто в них дуже велика повага, вони кажуть дуже теплі слова, але коли доходить питання до грошей, то так, щоб хтось одномоментно дістав гроші з кишені і задонатив, такого не буває. Тобто вони ознайомлюються з інформацією, вони беруть її на обдумування. І я сподіваюся, що ну, з часом буде якийсь фідбек і повернення. Тобто ну, хтось обіцяє, так, ми задонатимо, але я не думаю, що в них це там в голові зробити в ту саму секунду, коли вони там займаються питаннями свого запливу, чи там, наприклад, сьогодні відбувся старт на 2 кілометри, тобто, ну, це там малесенький такий старт, там приймало участь 200 людей зі всіх куточків світу. Ну, і звісно, що коли вони думають про свій старт, то вони повернуться до питання донатів там вже далі. Ось. Але будемо працювати в цьому напрямку ще, бо в нас дуже відрізняється ментальність і те, як потрібно доносити інформацію. Тобто для українців, українці більше хочуть донатити на там ракети, летальну зброю і все, що може знищувати нашого ворога. Для європейців, якщо ти прийдеш з такою ідеєю, то ну, в них жоден європеєць не дасть жодного центу на такий проект, бо вони переживають за свої, ну, за себе. Вони можуть допомагати тільки на щось нелетальне, медичне і так далі. Важливо європейцям так нагадувати, можливо, навіть через різні перформанси, такі як заплив, концерти та інше, про те, що відбувається в Україні, тому що ви праві, вони іноді забувають, що Україна зараз бореться не лише за свою незалежність, але є щитом всієї Європи. Тож ми вдячні, що ви це робите. І це вже не перші ваші збори і далеко не перша допомога українському війську від початку війни. Ще з 2014 року ви заснували власне виробництво бронеплит. Воно й досі працює?
Так, десь 14 по 17 рік, тоді, коли в нас почалася антитерористична операція, і в державі держава тоді була фізично не готова. Ми з друзями заснували виробництво бронеплит. Десь за 2-3 тижні навчилися, як це виготовляти, і налагодили якимось чином постачання до тих хлопців, які приймали участь у захисті країни. Потім ця діяльність вже закінчилася, бо держава налагодила. І коли почалася повномасштабна війна, то десь 27-8 лютого в Києві я знов організував виробництво. І це було принципово, щоб це було в Києві, бо Київ тоді вже був в оточенні. І моя позиція була така, що чим більше ми зможемо виготовити, бо ми ніхто не знав, як тоді повернуться обставини. І питання було в тому, що чим більше ми виготовимо всередині Києва, тим більше людей будуть захищені, якщо будуть якісь намагання вже там вторгнення в сам Київ. Виробництво наразі і досі працює, ми постійно вдосконалюємося. Ми працюємо над тим, щоб зробити плити легшої ваги, анатомічні вигини там для дівчат і так далі. І звісно, що постійно ми підтримуємо точково тих, хто в нас або працював, або друзів, знайомих. Тобто, в нас багато є людей, яким кожен місяць йде якась адресна допомога на конкретну людину або підрозділ, тому що коли ти цих людей знаєш, то це питання вже, мені здається, якщо ця людина зараз захищає нас там, ти ніколи не задаєш питання, а звідки кошти на життя у підприємців, бо ти розумієш, де підприємці беруть гроші. І підприємець, коли організовує якусь волонтерську діяльність, він завжди буде використовувати всі можливі важелі, які в нього є, для того, щоб пришвидшити результат. Бо саме в цьому суть підприємництва – це результат. Ми дякуємо вам за те, що ви робите, і дякуємо, що доєдналися до марафону. Це був волонтер, засновник виробництва бронеплит і плавець-аматор, відомий на весь світ Олексій Теряхін. Дякуємо.